Від князів до козаків український прапор є символом незламності та спротиву. У всьому світі ці кольори викликають захват та повагу до суспільства, яке на ділі показало, що таке боротися за свободу. Синій та жовтий відображають багатовікове формування європейської самобутньої нації. Згадайте, які сильні емоції переповнюють кожного з нас, коли військові піднімають на стяг над звільненою від загарбника землею. За час російської агресії український прапор став своєрідним оберегом для наших Збройних сил. Поважайте національні символи, бо це символи перемоги. З Днем прапора, пише на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook народний депутат України Василь Патьовка.